Це дитячий майданчик, який знаходиться у дворі 27 на вулиці Крилова. Зараз він прийнятий на баланс комунального підприємства «Деспілот». Стоїть на прибудинковій території. Такого типу об'єктів взяли на баланс понад 400. Але є й майданчики, встановлені за різних обставин на зелених зонах та інших ділянках міської землі. Один з таких – на 11-й лінії 115. Хто ж це буде убирати чи обслуговувати? Хто ж це прибиратиме чи буде обслуговувати, на сьогоднішній день це питання підвішене в повітрі. Підприємство створено, так, непогана ідея, але воно досі юридично нелегітимне. Цей майданчик ми самі обслуговуємо, підфарбовуємо за рахунок своїх мешканців. Підприємство, яке має утримувати в належному стані свої об'єкти, на зараз ще не має затвердженого статуту. На даний момент підприємство підготувало документи і вони подані в антимонопольний комітет на узгодження фінансування. Антимонопольний комітет вправі розглядати їх протягом 90 днів. Така правова норма. Ми чекаємо на рішення. Як тільки ми отримаємо рішення антимонопольного комітету, все пришвидшиться. Отримаємо фінансування, наберемо штатний розпис і зможемо повноцінно працювати. В антимонопольний комітет статут на затвердження подали у серпні. Штатний розклад підприємства «Деспілот» на зараз передбачає 9 робітників. Це на старті, додає Олександр Урсулов. Бюджет на рік – близько 6 мільйонів гривень. Це і заробітна плата робітникам, і витратні матеріали, і оплата комунальних послуг за приміщення підприємства, якого також ще немає. Спочатку треба демонтувати всі аварійні майданчики, це першочергово. Після цього необхідно підтримувати майданчики в належному стані, тобто проводити обслуговування. Якщо треба, замінити підшипники, дещо змастити, де треба замінити деревину. Щоб все працювало, не виходило з ладу і подовжити життя, якомога довше цьому всьому. Статут нового підприємства в антимонопольний комітет вже відправляли цьогоріч взимку, але підтримки там він не знайшов. Відправили на доопрацювання. Департамент має отримати погодження антимонопольного комітету і наразі, як тільки отримає це погодження, то підприємство може бути визнаний отримувачем бюджетних коштів і планово отримувати кошти на утримання і ремонт існуючих майданчиків, тих, що воно на балансі. Потрохи воно буде займатися разом з управлінням комунального майна інвентаризацією, оцінкою його балансової вартості. В останньому випадку йдеться про майданчики, які з'явились без належних на те документів та дозволів в різних частинах міста у період передвиборчої кампанії. Ревізію майданчиків та спортивних комплексів проводили в 2020 році представники всіх адміністрацій районів міста разом з робітниками департаменту житлово-комунального господарства. Кількість об'єктів на балансі поки що непрацюючого підприємства буде збільшуватись, додав Олександр Урсулов. Олександр Гордієнко, Сергій Коропятник, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.